За зверненням одного з добровольчих формувань нашого міста, по пошиву форми, міська влада відгукнулася на це звернення, і за кошти місцевого бюджету було придбано 65 комплектів форми осінньої вартістю 116 тисяч гривень. Дана форма була виготовлена нашим підприємством славно, оперативно, форма дуже якісна. Хочемо подякувати нашому фірмі, яка виготовляє таку форму. Вона була передана цьому формуванню і зараз використовується за призначенням. Міська влада завжди допомагає не тільки добровольчим формуванням, а й військовим частинам. Ось виділено дуже багато коштів, передано дуже багато автомобілів та іншого різного спорядження, продуктів харчування, таке інше. І ми продовжуємо працювати в цьому напрямку, допомагаючи нашим Збройним силам.